7 липня, вівторок, на календарі в ефірі програма «Час». Про головні події доби розповімо далі у випуску. Коронавірус не відступає. Ситуація на Міжгірщині. Наслідки карантину – зустріч із підприємцями краю. Без дороги та каналізації – обурені мукачевці. Парк з мініатюрними замками – реалізація проекту. На Закарпатті Служба безпеки України викрила начальника підрозділу прикордонної служби на сприянні нелегальному переправленню підакцизних тютюнових виробів до Євросоюзу. За попередньою версією слідства, механізм незаконного збагачення налагодив начальник відділення Мукачівського прикордонного загону. За різні суми хабарів він допомагав місцевим контрабандистам переміщати цигарки за кордон поза встановленими пунктами пропуску і завчасно попереджав їх про наближення рейдів. Нелегальний трансфер понад 25 тисяч пачок тютюнової продукції прикордонник оцінив у 2 тисячі доларів США. Затримали зловмисника у місті Винограді відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання частини хабара. Тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності інших посадовців прикордонного загону, можливо причетних до протиправної діяльності. В Україні за добу виявили 564 випадки коронавірусу, із них 19 дітей та 16 медпрацівників. Щодо Закарпаття, то за минулу добу у 83 осіб підтверджено коронавірус методом ПЛР. 28 людей одужали. Загалом із початку пандемії у 3458 закарпатців встановлено діагноз COVID-19. 117 людей померло за минулу добу, 6 людей із вірусом померли. Майже 2,5 сотні підтверджених випадків COVID-19 наразі фіксують на Міжгірщині. Щодня до районної лікарні привозять по 10-12 пацієнтів із підозрою на коронавірус. Тим часом із підтвердженим діагнозом тут вже померли 8 людей. Більше про ситуацію з коронавірусною інфекцією на Міжгірщині знає Світлана Комлєва. Поширення коронавірусу – це дійсна проблема світового масштабу, так вважають більшість жителів Міжгірщини. Свідомі громадяни нарікають на тих, хто не дотримується маскового режиму та порушує карантинні обмеження. Та є й такі, хто не вважає COVID-19 чимось серйозним. Віру, так, в більшості не вірую, але щось є інфекційне. Ну, як вам сказати, 50 на 50. Якби кажуть, як тебе не стосується, то ти не дуже в то віриш. Але все-таки, якби казати, загальна така картина вимальовується не дуже втішна. Переповнена лікарня, але не знаю, як воно, якщо люди будуть дотримуватися більш-менш, то воно піде на спад, не буде такого, якби напливу великого. Ми носимо маску, дотримуємося вимог, якби не контактуємо на роботі якось так більш-менш у таких цих умовах знаходимося карантинних. Я в навчальному закладі працюю, він не працює на карантині, з дітьми не контактуємо, діти на дистанційному навчанні. Я серйозно ставлюся до нього. Ну як не ставитись, коли повна лікарня хвора? То ж біда. Це все українська біда. Посилити дисципліну в людей, між людьми. Ну йде, наприклад, йдуть в магазин без маски. Мені сказав один лікар, що каже, ну на свіжому повітрі можна і без маски так. Ну в приміщення обов'язково маски заходити. Я за то і ношу так. Вона мене, звісно, дусить трошки. Тим часом лікарі б'ють на сполох. Районна лікарня заповнена хворими з пневмоніями. Багато пацієнтів з підозрами на ковід. У когось діагноз вже підтверджений. Починаючи з кінця травня і цілий червень, масове поступлення, масові знахідки, відбір категорії, пневмонії і так далі. Ситуація на межі, скажімо так, реальності або виходу з реальності. На сьогодні маємо 151 пневмонію. Це є підтверджені і під підозрою. Ліжковий фонд 191 ліжко, але зараз 151 пацієнт займає саме пневмонії і ковідні. Інфекційне відділення 100%, цілий корпус терапевтичний завантажений повністю. Ми вже перепрофілювали, ми пройшли, скажімо так, в фтизіатричне відділення, протитуберкульозне відділення, переводимо стабільних пацієнтів, переводимо вже туди. Понеділок до обласного центру до лікарень першої хвилі відправили 8 хворих, ще 4 у вівторок. На жаль, вже 7 пацієнтів у районі лікарні померли. Ці, які померли, були, на жаль, з важкою супутньою патологією, з цукровим діабетом, вираженою серцевою патологією. І перебування в закладі складав від 3-4 годин до доби. Тобто все швидкі, миттєві такі розпали хвороб. Перша смерть і перші випадки було з Тереблянської долини, це Сеневир, Колочава, потім приєдналося Міжгір'я. Зараз ми маємо офіційних підтверджених більше 200 випадків.
За словами лікарів, наразі немає такого населеного пункту на території району, де б не було зафіксовано жодного випадку коронавірусної хвороби. Основною причиною стрімкого поширення медики вважають порушення карантинних вимог. Зараз, на жаль, це потепліло, це маса людей з недотриманням ніяких ні санітарних, ні протиепідемічних норм по відвідуванню, плюс були випадки, ну, постфактум, да, фіксувалися проведення весіль. Саме в червні місяці церковні православні, да, свята там, тому фактично десь пов'язано з тим. Тобто по структурі захворюваності, по професії це всі. Це і вчителі, це і медики, це і священнослужителі, це і працівники прокуратури, суддів, міліція, домогосподарки, пенсіонери. Ну, тобто, то немає таких, що все раніше було, все заробітчани, заразили, привели і так далі. У нас давним-давно фіксується внутрішньодержавне інфікування. Тож, щоб зупинити недугу, варто дотримуватись простих правил. І тоді ви бережете життя та здоров'я своє та своїх близьких. Тим часом у понеділок у Міжгір'ї відбулась акція протесту. Місцеві підприємці, які торгують на тутешньому ринку, блокували дорогу. Причиною протесту стало закриття речового ринку через посилення карантинних заходів. Утім, ситуацію вдалося врегулювати і людям дозволили торгувати із дотриманням карантинних вимог. Більше у наступному сюжеті. Тривалий час Міжгірщина залишалась єдиним районом області, де не було виявлено випадків коронавірусу. Перший зафіксували 7 травня. А вже згодом через різке погіршення ситуації в районі запровадили жорсткий карантин. Так вже в п'ятницю на комісії територіально-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатської ОДА прийняли рішення закрити у Міжгір'ї ринок. А вже у понеділок підприємці, незгідні з цим рішенням, вийшли на протест. Зранку ми вийшли на роботу працювати, нас не допустили, тому що вже стояла поліція. Ну, і ми перекрили дорогу для того, щоб нам, якщо закривають, нехай закривають усі магазини, усі кафе, які працюють до 22 години. А чому ми, які ми працюємо до 2 годин, маємо не працювати? У нас відстань нормальна, дистанція, в рукавичках, у масках, усе для нас є. Якщо одна людина прийде до нас, то не страшно, бо тому що... Що то одна людина купить там полотенце та подушечку, так? Накладуть пости, щоб всі, ніхто не працював. Ні білий дом, ні кафе, ні магазини, ніякі працівники, щоб не працювали. Бо тому, що в них є зарплата, а ми свою зарплату мусимо тут заробляти. Ми платимо патенти, пенсійні, ми все платимо. Підприємці вимагали або ж скасувати рішення про закриття ринку, або зробити обмеження однаковими для всіх. Я вважаю, що люди мають торгувати, чого магазини всі працюють. Великі заклади, допустимо, такі як оцей магазин або ще якісь, можуть працювати, а люди, які, наприклад, на базарах продають продукти, вони ж так само, так як і в магазинах є продукти, так само на базарах можуть бути продукти. Як одяг є в магазинах, так і на базарах. Всім людям треба жити. Треба всім жити, не лише комусь, а всім. І мені треба жити, і другим треба жити, та я мушу працювати. Бо мені єдно від чого вмирати, якщо, наприклад, вмирати. Но я не бачу дуже великої такої проблеми у коронавірусові, щоб так геташ сипалися від нього дуже сильно і мухи віддихло хвоста. Ну чого ринок закривати? Дистанція є, усе є, носимо рукавиці, маски, люди не особо ходять, ви стійте цілий Божий день, десь не десь по людині прийде. Я думаю, ми тут і не мішаємо нікому, робот реально не є. У любу інстанцію не беруть. І тим більше, що нам робити? Ми купили товар, де нам його реалізувати? Та ситуацію вдалося швидко врегулювати після того, як до протестувальників вийшов голова Міжгірської РДА Іван Бобонич. Вийшов до нас Іван Іванович Бобонич, який він нам дав оце рішення, що ми працювали, до нас ніяких претензій, тільки в Міжгірську, в Міжгір'ї, нікуди не виїжджали, тільки тут. Він сказав, щоб ми дотримувалися відстань у рукавичках, у масках і щоб були назвали антисептики, все. У нас тепер торговля впала, не є такої скупчення, людей немає. Маска ми будемо, пожалуйста, маска, рукавичка ми будемо брати. Тож наразі місцевий ринок знову запрацював, а підприємці зобов'язалися дотримуватись усіх обмежень та використовувати захисні засоби. Закарпатські ресторатори та працівники туристичної галузі вийшли 6 липня на мітинг, аби почути від влади план виходу із карантину та план порятунку туристичної галузі краю. Про що домовилися із представниками влади – дивіться далі. Через карантин на межі виживання опинились представники дрібного бізнесу та громадського харчування. Кажуть, щойно з'явилась надія на полегшення і запуск підприємств в карантинних умовах, як знову заборони.
Я вже четвертий місяць не працюю, не працює і готель, і не працює кав'ярня. Ну, я знайшов в цьому і хорошу справу в тому, що я міг за 3 місяці повністю зробити ремонт. Тепер виникло питання, що немає коштів, важко утримати своїх колег, оскільки вони мають тримати свої сім'ї, і я не знаю, наскільки я зможу це їх підтримувати. Це по-перше. А по-друге, знаєте, життя якось зупинилося, тому що не кожен може лежати на дивані і чекати закінчення епідемії. Я би хотів жити соціальним життям, хотів би комунікувати з людьми. У мене у кав'ярні дуже велике культурне життя. Всякі у мене і джазові концерти, етноконцерти, у нас багато подій, презентація книг. Це все пропало з мого життя, не дивлячись про фінансові збитки, які я маю. Я вважаю, що все треба обнулити, все зробити, як було раніше, оскільки не знати, що буде більше шкоди від пандемії, чи від шкоди від того, що ми всі втратимо все. І я би сказав так, все по нулям, і давайте кожен має піклуватися про своє здоров'я. Нагадаємо, у п'ятницю було засідання комісії ТЕБ та НС, де ухвалили наступне. Через стабільно напружену ситуацію щодо поширення COVID-19 регіональна комісія ТЕБ та НС вирішила обмежити на території області час роботи закладів громадського харчування та закладів розважальної діяльності до 22 години. Заборонити на всій території області з 4.07.2020 року. Функціонування закладів приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів, весіль, випускних вечорів, поминальних заходів тощо. Обмежити проведення богослужінь у приміщеннях храмів, молитвенних будинків, інших культових спорудах. Богослужіння проводити тільки на відкритому повітрі з дотриманням усіх вимог протиепідемічних заходів. У зв'язку із подальшим погіршенням епідситуації тимчасово заборонити на території Міжгірського району роботу речових ринків. Представники бізнесу обурені тим, що наразі слабка економіка. Купівельна спроможність у людей падає, зважаючи на карантинні обмеження, ресторанний бізнес на межі виживання. Довів ситуацію сьогодні з рівнем захворюваності в регіоні. Ще раз хочу повторити, що вона дуже небезпечна для нас, враховуючи ту кількість завантажених ліжок, які ми сьогодні маємо, і є необхідність термінового оперативного резервування додаткових, перепрофілювання додаткових ліжок. Довів, проінформував про те, що рішення комісії ТЕБ та НС регіональної щодо обмеження до 22 базується на рішенні державної комісії. Є доручення відповідно прем'єр-міністра України обмежити роботу розважальних центрів закладів громадського харчування до 22. Є прохання від представників місцевого бізнесу продовжити роботу закладів харчування до 23 години. Голова ОДА каже, домовились у п'ятницю зустрітися, аби ще раз обговорити питання, і якщо буде сприятлива ситуація, може роботу закладів харчування і продовжать. Тим часом ситуація із захворюванням на коронавірус не тішить. У нас є загальні статистичні дані щодо завантаження ліжок першої, другої, третьої хвилі, які вже працюють. А є дані, критерії МОЗ, на яких ми базуємось, які стоять на особливому контролі, це завантаженість ліжок інтенсивної терапії. Тобто тих ліжок, які можуть підключитись до ШВЛа, де є відповідне обладнання медичне, можна провести наркоз. І, на жаль, саме такі ліжка зараз завантажуються вже практично в критичній для нас кількості. Олексій Петров наголосив, зараз на стаціонар беруть хворих, які в критичній ситуації. Ми беремо тільки на стаціонар хворих, які потребують інтенсивної терапії, які важкі, у яких є наслідки, у яких мала сатурація кисню в крові, запалені легень. Через саме цей критерій ми вважаємо, що наша область вже зайшла в такий дуже небезпечний рівень інфікування і завантаження медичних закладів. Нагадаємо, за минулу добу на Закарпатті підтвердили 83 нові випадки коронавірусу, 6 людей померли. Протягом минулої доби 6 липня за екстреною медичною допомогою звернулось 374 пацієнти, з них 28 з ознаками гострої пневмонії та 19 з підозрою на COVID-19. Середня зарплата на Закарпатті збільшилася. У травні середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій становила 9160 гривень, що в 1,9 рази вище рівня мінімальної заробітної плати, а це 4723 гривні. Порівняно із квітнем 2020 року розмір середньої номінальної заробітної плати збільшився на 5,5%, а за останні 12 місяців відносно травня 2019 року – на 1%. Індекс реальної заробітної плати у травні 2020 року порівняно з квітнем 2020 року становив 104,7%, а відносно травня 2019-го – 97,3%, пише відділ статистики в Закарпатській області.
В Україні 6 липня запустили електронний сервіс для зміни виборчої адреси онлайн. Послуга доступна до 9 вересня, про це повідомляє прес-служба ЦВК. Згідно з повідомленням, до 9 вересня кожен українець, який постійно проживає не за місцем реєстрації, зможе змінити місце голосування онлайн. Для того, щоб змінити виборчу адресу, потрібно подати заяву через особистий кабінет виборця і довантажити один із документів. Довідка ВПЛ, договір оренди житла, документ про право власності на житло, документ, що засвідчує здійснення виборцем підприємницької діяльності за певною адресою, документ, що засвідчує шлюб або родинні стосунки з особою, місце проживання якого зареєстровано за певною адресою, документ, який засвідчує догляд виборцем за особою, місце проживання якого зареєстроване за певною адресою. Ідентифікація на сторінці сервісів Держреєстру виборців і підпис заяви здійснюється за допомогою електронного підпису. У ЦВК попереджають, ця виборча адреса буде визначена як постійна і не підлягає повторній зміні протягом наступних 6 місяців. На Рахівщині жінку вкусила змія, постраждала у реанімації. Повідомила про це у Фейсбук невістка потерпілої Віта Ференц. Випадок трапився у селищі міського типу Ясіня у присілку Стебний. Невістка постраждалої розповідає, що змія, імовірно гадюка, укусила її свекруху неподалік будинку. Жінку госпіталізували до Рахівської лікарні. Наразі постраждала знаходиться у тяжкому стані у реанімації. Скільки можна нас годувати обіцянками, висловлюють своє обурення жителі вулиці Грибоєдова, що в Мукачівському мікрорайоні Борок-Телеп. Тут, окрім відсутності дорожнього покриття, ще й нема каналізації і водовідвідних мереж. Як наслідок, затоплені підвали і дворогосподарства, і не тільки у час злив та дощів. Деталі розповість Ярина Марків. Я зайшла у рано в підвал і напудилася, от так стояла і напудилася. Не могла стати, але всім стала і включила мотор. Я всі півниці треба були у воді. Так, рівно, рівно. Це до цих пір була вода, вон так, рівно. Приходжу у водоканал і мені говорять там посетителі, чому ви стільки мало платите за воду? Я кажу, прийдіть до мене, кажу, я вам позичу. Води скільки треба. Ось до такого рівня наповнився водою підвал житлового будинку по вулиці Грибоєдова у Мукачівському Борок-Телепі минулого тижня під час сильного дощу. Господарка його, пані Віра, розповідає, до застою води з чоловіком звикли, так як на цій та ще кількох вулицях мікрорайону немає каналізаційної мережі та водовідведення. Цьогоріч підвал, кажуть, ще не висихав. Однак такого підтоплення, як того тижня, за все життя не пригадають. Так сильно не було, але тепер коли злив, то страшно, що це тут робили. За все життя, яке тут я прожив, от з 56-го року батьки приїхали сюди жити, от перший раз така вода була в нас. Це неділя тому назад. Жінка додає, нема такого дня, щоб вода не стояла у підвалі. Застіє навіть, коли на вулиці сухо. До таких умов життя з чоловіком були змушені пристосуватися. Мають 2 насоси, які викачують рідину. Вмикають їх по кілька разів на день. А вона кожен день. Постійно. Постійно. Вон викачаєш повністю, яма пуста, через годину 2-5 яма повна. Я шланг навіть не витягую із ярка. Насоси стоять сутками. Воді я його не вибираю. Один згорів, другий кладу, тому що виходу другого немає. І так качаю кожен день. Такого дня немає, щоб не качав. Ще цього року такого дня не було, щоб не качав 2-3 рази в сутку воду із підвалу, розумієте? Інша яма теж повна. Ця, окрім дощу, наповнюється ще й стічними ґрунтовими водами. Це стічна яма, вон появляється стічні води в підвалі, піднімається ґрунт, води піднімається по цілому фундаменті, і вона стікає в яму. Розумієте? Там спеціально поставлена труба, щоб нога піднявся рівень води в фундаменті, і вона виходить, і виходить туди, і тут виходить. Ну, не співає стікати в яму, але піднімається в підвалі, тому що там трохи нижче, розумієте? І все. І так мушує качати і в ями, і там. Воді 2 насоси стоять. У сусідів, кажуть, схожа ситуація. Днями дворогосподарства були залиті водою. Резонансні світлини декотрих з них облетіли соцмережі. А підвали, розповідає пан Михайло, сусіди позасипали, аби не затоплювало. Свій, каже, засипати не може, адже там знаходяться котел і бойлер, тому воду викачують. Куди? На вулицю. Сусіди скажуться, звісно, воно. Ну а що мені робити? Я ж другого виходу не маю. Я огород не можу накачати. Я буду качати на огород, ну, щоб зробили, сказали, що тут не буде води, викопайте тут яму. Я согласен викопати в огороді яму, щоб мені прийшов, сказав з геологорозвідки, що тут яму не буде, тут води не буде. Качати, допустимо, купати яму на 3-5 метрів. Я її викопаю і буду так качати, я маю нічого проти. Ну, щоб було в мене в підвалі сухо, розумієте?
Чоловік висловлює припущення, чому раніше такого катастрофічного застою води не було. Раніше підприємства працювали, допустимо, своя індустрія працювала, води було менше, тому що потрібна з води була підприємства. Я так думаю, моє мнення. От, вони брали воду, розумієте, і ці всі сточні води викачували, вони ж уходили кудись. Але при цьому немає. От, і все, що впаде дощ, трохи капля дождя впаде, допустимо, там 15-20 хвилин попадає дождя, трохи вже вода з'являється в пінниці. Подружжя розповідає, до влади зверталася неодноразово з проханням вирішити проблему відсутності каналізації стоків. Та, на жаль, вже впродовж кількох років її ігнорують. Зверталися ми вже много раз, вон Світлана Павлівна теж звертала кілька разів, навіть і в думці нема. Вон на паралельній вулиці роблять, то вже 2 роки роблять, і так ще каналізації нормально немає. Все. А тут, навіть, як казав, ще ж ми вже їм не достанемо, буде каналізація деколись тут. Ну, я думаю, що може щось ще при моїй житті щось ще зробиться, щоб води не було, розумієте, таке діло. Тут кожен надіється на краще. От. Я теж думаю, що щось буде. Та сподіватися на покращення найближчим часом, ймовірно, не доведеться. З власних джерел нам стало відомо, що на вулиці Грибоєдова каналізацію та ремонт чиновники обіцяють не раніше, ніж за 1,5 роки, після того, як приведуть до ладу попередні. На Виноградівщині перекинувся мікроавтобус із пасажирами. Його підрізало інше авто. Мікроавтобус внаслідок аварії перекинувся в кювет. Ймовірно, здійснюючи обгін водія бусика, підрізав інший транспортний засіб, через що йому довелося різко повернути. У результаті ДТП автомобіль опинився в кюветі і перекинувся. За словами свідків, пасажири та водій травм не зазнали. Пошкоджений автомобіль довелося повертати на дорогу спецтехнікою. 6 липня близько 12-ї години у Мукачеві на вулиці Космонавта Біляєва одночасно зіткнулися «Тойота», «Рено» та «Таврія». В управлінні патрульної поліції Закарпаття розповідають, що водійка автомобіля «Тойота» не дотрималася безпечної дистанції і допустила зіткнення із автомобілем «Рено», який за інерцією зіштовхнувся з автівкою «Таврії». На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав, однак усі 3 автівки зазнали ушкоджень. У підсумку, на винуватицю автопригоди патрульні склали протокол за статтею 124 та винесли постанову за частиною 1 статті 126. КУПАП. 21-річного закарпатця, який побив та пограбував жінку з інвалідністю, взяли під варту. Можливість внесення ним застави виключено. Подія трапилася близько 24 години 30 червня 2020 року у місті Берегово. Встановлено, що 21-річний підозрюваний проник на подвір'я, де проживає жінка. Шукаючи, що вкрасти, він випадково розбудив власницю помешкання. Коли жінка вийшла з хати та помітила молодика, останній наніс їй декілька ударів, від яких потерпіла знепритомніла. Забравши з будинку ноутбук та мобільник, молодик зник у невідомому напрямку. Затримали його через деякий час місцеві поліцейські. Наразі триває подальше розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Парк із мініатюрними замками Закарпаття невдовзі з'явиться на Іршавщині у Довжанській ОТГ. Там реалізовують проект, завдяки якому не лише вдасться глянути на мінікопії фортець та палаців нашого краю, а й побачити, як виглядали ті, які до нашого часу збереглися лише в руїнах. Яна Шершун знає більше. Невдовзі на такі мініатюрні фортеці можна буде глянути на Закарпатті. В Довжанській ОТГ реалізовують проєкт, відповідно до якого в селі Довге на території палацу Телики має з'явитися парк з мінікопіями замків та палаців нашого краю. Це будуть побудовані замки в період їхнього розквіту, чимось відрізнятися, якщо в нас є зараз це цілі замки Мукачево, Ужгород чи Надіївський. Вони будуть трошки змінені, коли їхній був період розвитку, щоб побачити для жителів, для гостів, для туристів, які сюди будуть приходити, щоб вони побачили, як ці історичні об'єкти слави в свій час виглядали в той час, і порівняти з настоящим. Ну, а ті замки, які зараз у нас є, руїни, да, залишились, та це ж самий Бронецький замок, і тут їх можна побачити, як вони виглядали. Над реалізацією проєкту працює чимала кількість істориків та інших експертів, а тому всі об'єкти будуть відтворені згідно з історичними джерелами і відповідатимуть добі свого максимального розквіту. У нас такий план, щоб їх побудувати із того матеріалу, який є побудований оригінали будинків. Щоб це була та сама черепиця, яка є в тих, ті самі каміння, щоб це було як більше привернення уваги для туристів, більше цікавості, більше яка от його така цінність цих об'єктів.
Хочемо нагадати, що донедавна в приміщеннях палацу Телеки знаходилося протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні. Відповідно до медичної реформи, в таких закладах більше немає необхідності. Пам'ятку архітектури ще з радянського часу використовували не за призначенням. Є надія, що тепер історичний об'єкт все ж таки отримає нове життя і стане однією з туристичних родзинок Іршавщини. З 1 січня даний об'єкт закрито. Тут працює тільки амбулаторне відділення, де працюють медики, лабораторія і рентген-кабінет. Тобто даний об'єкт в найближчим часом буде повернуто у власність громади з районної власності. Після того, як даний об'єкт буде передано вже у власність громади, я думаю, що цільове його використання буде спрямовано на те, щоб розмістити тут музеї, проведення різних пленерів, різних заходів культурно-мистецьких, так як це пам'ятка архітектури і історичне місце як для громади, так і для всього Закарпаття. Кошти на реалізацію цього проєкту виділив Український культурний фонд. Загальний бюджет – 500 тисяч гривень. Ініціатори кажуть, що вже восени парк гостинно відкриє свої двері для відвідувачів. З необхідної суми понад 16 мільйонів гривень на ремонт Ужгородського замку наразі виділено 2. Виконавці робіт кажуть, що наразі у критичному стані знаходяться 2 крила фортеці – північно-східне та північно-західне. І за ці кошти намагатимуться усунути найпроблематичніші ділянки. Передбачено на цей рік виконання протиаварійних робіт по даху. Діяти треба якнайшвидше, адже від протікання даху можуть постраждати нещодавно відремонтовані експозиційні зали. Ми в прошлому році ми виконували там вже протиаварійні роботи, от і відновили ціле крило. Тобто це 3 поверхи. Ну, 2 з яких ми відновили, другий, третій поверх. От там так само розміщені експонати, все були виконані роботи, тобто все відновлено, але зараз є проблематика в тому, що воно все затікає. І так само, ну, шкодиться. Як зазначив пан Тарас, ремонтні роботи розпочнуть вже цього тижня. 5 липня 1853 року народився один з найпопулярніших угорських художників – Тивадар Костка Чонтварі. На Закарпатті є присвячена йому міні-скульптура. Як він пов'язаний з нашим краєм, дізнавалися мої колеги. Історії відомо чимало митців, які за життя не отримали визнання, проте після смерті були визнані геніями. Тивадар Костка Чонтварі – один з таких. Ця картина «Старий рибалка» вважається однією з найзагадковіших в історії і належить кисті саме Тивадара Костки. Її таємниця була розгадана лише після смерті митця. Якщо до середини полотна прикласти вертикальне дзеркало, то в залежності від того, куди воно направлено, можна побачити або Бога, який сидить у човні на фоні гори, або диявола, який сидить на фоні вулкану і неспокійного моря. Картина ніби говорить, що в людині є 2 начала – добре і зле. Однак за життя Чонтварі її таємниця не була розгадана. Він наш хлопець, і закарпатська земля подарила угорській землі саме таких великих діячів. Тивадар Костка народився 5 липня 1853 року в Кішсебені на території сучасної Словаччини. За кілька років родина переїхала в закарпатське село Середнє, а Тивадара віддали на навчання в комерційну школу в Унгварі. Тивадар Костка Чонтварі, або безпосередньо Федір Кістка, як його називали, мігрант із Словаччини в селище Середнє, де він проживав з батьками і працював на аптеці. Навчався саме тут, у комерційному технікуму. У нього красива була епізод його щоденнику, що в Унгварі я навчився одну хорошу річ – кататися на ковзанах. Саме тому на міні-скульптурі, яку встановили в Ужгороді 29 лютого 2016 року, він зображений на ковзанах. Як зазначають туризмознавці, місце обрали не випадково. Частина перил цього мосту збереглася з того часу, коли Тивадар Костка жив в Ужгороді. І саме тут Уж взимку перетворювався на ковзанку, де любив кататися майбутній художник. На жаль, відомо лише одну картину, в якій згадуються Карпати. Він намалював, це безпосередньо Татранські гори, це із того містечка, де він народився, але все інше життя він присвятив не тільки подорожам в Африку чи Близький Схід, але і специфічному стилю, в якому він малював. Кисті митця належать понад 100 картин, більшість за стилістикою близька до експресіонізму. В 1907 році полотна Тивадара Чонтварі були представлені на виставці в Парижі. Разом з тим, визнання на батьківщині за життя він не отримав. Наразі вважається одним з найвизначніших художників Угорщини. Основні роботи зібрані в музеї міста Печ. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про наступне.
Закарпаття унікальне, карпатські гейзери. Вберегтися від блискавки – поради рятувальників. На цьому завершую випуск. Для вас працювала Каріна Риган. Вдалого вам дня і хорошого настрою. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо.